Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з людьми, які дійсно варті вашої уваги. Сьогодні моїм співрозмовником є боєць батальйону «Горинь» та голова правління ОСББ «Мідім» та керуючий справами ОСББ «Черняка-38» Роман Алексійчук. Вітаю вас, пане Романе, у студії. Доброго дня. От відразу таке перше питання. Ви керуєте будинком, ну не одним. Як, що вас наштовхнуло піти на фронт воювати? Ви знаєте, мабуть, той, ну, нікому не таємниця, тому що минулого року, в березні, був такий і гасло, і взагалі по телевізору масово показували, що багато добровольців йде до воєнкомату. Відповідно, так само і я прийшов у березні захищати свою країну. Тобто ви добровольцем пішли? Да, ви не чекали, поки вам... Я відразу прийшов у військкомат, і в військкоматі проходив до того часу, коли мене мобілізували, я проходив там ніби як курси чи навчання, допомагав воєнкомату здійснювати перший призов. Тому перебував з 3 березня, здається. А навчання якісь для вас були? Ну, це не було, не було навчання там бойової практики чи тої канцелярської роботи, яка вимагала досвіду в військкоматі. Тобто ми допомагали, нам ставили військові певні завдання, ми їх виконували. В частині військкомату я їх виконував, а далі вже стало питання, що коли вже мене мобілізували, я ніби був військовослужбовцем військкомату, тобто проходив там військову службу, стало питання, коли вже став формуватися батальйон гори місцевий наш рівненський, а в військкоматі, ну, так набрали дуже багато людей. Тобто треба було ставити вибір, куди переходити. Звичайно, я вибрав наш рівненський батальйон, який би мав би захищати наш край. От ви там перебули рік, повернулися сюди в мирне життя. Чи якось змінився у вас світогляд ваш? Знаєте, мабуть, що не змінився, лише тільки на деякі речі в мене відкрилися більше широко очі. І я дещо став бачити, як кажуть. Більше. Краще. Став краще бачити і більше бачити. Війна, не знаю, можливо, декого і змінює. Змінює, мабуть, в тому напрямку, що кожна людина, свідома людина, розуміє ціну миру. Я її знаю. Тобто ви її зрозуміли там. От, власне, забезпечення, яке було батальйону «Горинь»? Бо дуже часто говорили, збираємо гроші самі перші, коли формувалися там волонтерські групи, збираємо для нашого рівненського батальйону «Горинь». Яке було забезпечення? Чи вистачало всього, чи часто дуже потрібно було щось? Знаєте, наш батальйон, з ним такий виник казус, що ми фактично не знали, де ми будемо виконувати завдання за призначенням. Тобто, взагалі, наш батальйон – це батальйон охорони. Тобто, на перший час я так розумів, що ставили завдання охорони саме стратегічних об'єктів Рівненської області. Це були залізнодорожні мости, шляхопроводи і наша атомна станція Рівненська, Кузнецовська. Тобто передбачалася саме іменно ця охорона. Однак вже під кінець нашого проходження злагодження на полігоні в Рівненському ми розуміли, що можливо ми стикнемося з блокпостами і все-таки нас буде перекинуто на схід, завдання отримуємо на сході. Тому саме по формуванню цих блокпостів, обладнання з тим було, як то кажуть, дуже великі питання, і його просто цього обладнання не було. От, наприклад, коли ми вже висадилися на сході і в Запорізькій області робили блокпост, нам допомагали саме місцеві люди, які давали і техніку. От я разом із командиром 2-ї роти вів перемовини з місцевими міським головою та підприємцями, які так само, як мене завели в магазин, і в мене на бронежилеті, в зв'язку з тим, що мені він вручений від ради голів ОСББ, на ньому назаді писало, що чекаємо в Рівному. Тому власник цього магазину підійшов, спитав, чому в тебе на бронежилеті пише місто Рівне. Каже, я теж рівнянин. Так. То для нас, я сказав, що я теж з Рівного, це батальйон рівненський. Для нас в тому магазині був, як то кажуть, зелений колір. Ми могли брати все, що хотіли. В магазині було 2 ліхтаря, на той час вони дуже дорого коштували, і нам потрібні були на блокпост для того, щоб засліплювати людей, які їдуть на блокпост, наближаються, щоб той чи інший боєць міг зреагувати на диверсії різні, як і ті люди, які наближаються до блокпосту. То в магазині було всього 2, одна на вітрині і одна на складі, і цей керівник сказав, що зняти 2 і віддати безкоштовно. Хоча міська мерія хотіла нам
вручити прості ліхтарі, які б нам не такого ефекту давали. Міська мерія Рівного? Ні. Там, де ви були, Запоріжжя. А от, власне, ви перебували там рік на Сході, повернулися додому, спілкуєтеся зі своїми побратимами. Що їм зараз потрібно? Що вони зараз потребують? Ну, знаєте, мабуть, найбільшу травму, яку отримують бійці, які провоювали на Сході, вони більше все ж отримують травму, бо не на Сході, а в Рівному, або в інших місцях, куди повертають. В зв'язку з тим, що, наприклад, там вони чують свою адресу. Та ви ніде не були, ви нічого не робили, та ви там не виконували своїх завдань за призначенням, тобто ви просто там відпочивали, можливо, так сказати. То це для любого бійця, який повернувся і тобто, був відлучений від будинку, від сім'ї, рік, це дуже велика травма. Дуже важко. Да. Тобто, от це саме головне питання. А ще хотів би додати до того питання по нашому забезпеченню. Забезпечення у нас було вкрай низьке, тому кожна техніка, яка була мобілізована до батальйону «Горі», це була мобілізована за принципом залишки. Тобто, якщо я підприємець і маю якусь погану техніку, мені було і вигідно віддати мобілізацію воєнкомат. Так воно і сталося, коли ми із полігону мали завантажуватись на потяг, деяка техніка навіть не доїхала цього першого маршбірства. Друга техніка вже вийшла і показала свої несправності під час другого маршу від ЖД вокзалу і пункту нашої дислокації, де ми мали тимчасово дислоковуватись. Ну і відповідно вже третіх, вже безпосередньо під час виконання бойових завдань. А як ви так з цим всім справлялися? Ну, знаєте, до батальйону прийшли різні люди. Наприклад, я пишаюся, що мав, як то кажуть, можливість служити з тими хлопцями, якими я був. З них є дуже толкові люди. Наприклад, Андрій Берташ, це маршрутчик наш рівненський, досить добре розбирається по техніці, тому він, можна сказати, негласно в нашому підрозділі очолив саме функцію забезпечення транспортом. Також є інші хлопці, які допомагали і фактично виконували ті функції по виконанню завдань за призначенням, які нам ставили наші командири. От, власне, ви кажете, що були дуже хороші багато людей і друзі, і ваших побратимів, але зараз обговорюють те, що дуже багато людей, чоловіків, йдуть в зону АТО десь на схід воювати за те, щоб отримати пільги, отримати ділянку. Чи стикалися ви з такими людьми? Ну, ви знаєте, мабуть, для того, щоб отримати земельну ділянку, краще б мене її, мабуть, би не було. В принципі, я ще досі не подав документи, хоча вже в мене є посвідчення про учасника бойових дій, я ще досі його не заніс ні в земельну комісію і не подав до міської ради на отримання цієї земельної ділянки. Я не поспішаю. Я не як кажуть, не міський депутат, який хоче займатися садівництвом. У мене зараз досить є роботи, садить нема коли. Тому відповідно подав уже, коли відповідно буде на то мати час. Ну, завданням особисто я перед собою не ставлю для того, щоб піти в АТО, отримати якісь винагороди чи там земельні ділянки. Я думаю, що тільки дурна людина або несвідомо може йти на цей крок, ризикувати своїм життям. Тим, що для рідних чи земельна ділянка, чи будь-які гроші, які там будуть виплачені державою, то не гроші порівняно втратою близької людини. Так. От щодо земельної ділянки, чи можливо ваші вже якісь побратими з Рівного отримали ділянку, чи як ситуація проходить? Ну, ви знаєте, наскільки мені відомо, то земельні ділянки ще з батальйону «Горі» ніхто не отримував. Ну, там йде мова, що буде жеребкування, буде, ну, в принципі, методологію розписування, міська рада розписала методологію розподілення цих земельних ділянок, вона досить прозора. Наприклад, я був на одному із засідань земельної комісії, я встав і пояснив наше бачення, і в принципі в кінцевому результаті вийшла непогана справа, те, що вони прописали в цій програмі. Час залишається тільки, які землі будуть виділені саме для цих учасників АТО. Можливо, так само буде, як підприємці віддавали саме те, що в них не потрібне, відповідно, автомобілі так само, можливо, і буде місто виділено саме непотрібна земля для учасників бойових дій. Але вони допомагали, кажуть, підприємці, ми допомагали, а чим то? Ні, ну, не можна так відразу, як кажуть, всіх зрівняти, що один підприємець зробив погано, другий – хорошо. Є такі люди, які, наприклад, дали погану техніку до батальйону «Гори», однак
дізнавшися, що батальйон Гриню уїхав виконувати завдання на сході, відповідно звернулися і сказали, що в мене є там додаткові запчастини до даної техніки, там треба зробити те-то. І я готовий пред'явити ці запчастини для того, щоб зробити. Тобто людина зрозуміла, що, мабуть, деякі люди ставились до того, що це все-таки як навчання. Можливо, так. Можливо, вони розуміли, що насправді відбувається. На жаль, можливо, і добре, що Україна проживала мирний час, а настав військовий час. І ми сьогодні ходимо на Рівненщині, і нам добре світить сонце, як то кажуть, там всім тепло. А там люди воюють і сидять в землянках, окопах, і ховаються від куль і снарядів. От, власне, ваша думка про це перемир'я, яке вже говорять, не помиляється, десь з березня чи з якого місяця. Скільки ще триватиме взагалі ця така ситуація на Сході? Ви знаєте, мабуть, яке б не було би перемир'я, так як для бійця, можливо, це перемир'я збереже більше життів для людей. І це буде досить велике досягнення. Я не знаю, не мені вирішувати, як кажуть, є в нас уповноважені люди в Верховній Раді, президент, його команда. Я думаю, що саме їм треба це вирішувати. Любе перемир'я, яке збереже чим більше життів, воно добре. Однак ви повинні розуміти, що Схід, Луганський, Донецьк – це українські землі, і ми повинні також за них відстоювати. Тобто Україна має визначитися, або ми оголошуємо війну і відстоюємо свої землі, або ми хитким перемир'ям і тримаємо оборону, щоб цей вірус не розповсюджується на решту України. Пане Романе, ви керуєте будинком і пішли на схід воювати. Хто за цей проміжок часу керував цим будинком? Ви знаєте, вона якби сформувалася добра команда, вона дружина. Вона допомагала мені підтримувати ті справи, які я розпочав. І, в принципі, мабуть, добре, що я головою вже є не перший рік. Тому стан справ в моєму об'єднанні був досить на високому рівні. І об'єднання могло обійтися без голови правління досить довгий час. Так воно і показало, що за час моєї відсутності великих аварій чи надзвичайних подій в будинку не трапилось. А зрештою є бухгалтер в будинку, також вона виконувала свої функції з більшим навантаженням, перекриваючи повноваження голови правління. Якось спілкувалися, можливо? Звичайно, да, бувало навіть таке, що під снарядами, але треба було виходити на верхушку і дзвонити, говорити. Переживати, що там вдома, як воно об'єднання чи СХАС, тому що у нас дахова котельня, це об'єкт підвищеної небезпеки, і за це переживало. Тобто там і захищали нашу державу, а там і переживали за людей? Так, бо там захищаючи, але тут теж можуть статися невідкладні події, про які, там, наприклад, чи бухгалтер, чи моя дружина не могла знати, яким їх є вирішити. Наприклад, по Черняка 38, де я нещодавно є керуючись справами, будинок був, стан речей управління будинком був досить низький, і тому у мене не було 10 днів у місті, і виходить, за час моєї відсутності сталася надзвичайна подія. Добре, що голова правління з моїх там якихось ручних, як то кажуть, вказівок вирішила ці питання. Хоча на сьогоднішній день теж це питання ще не вирішено до кінця, я його буду вирішувати. Але так є. Якби я, мабуть, був на сході, то було б досить погано, якби така проблема сталася саме в моєму будинку. Тобто ви пройшли вже демобілізацію, і проблем таких, які би потрібно було вирішувати нагально, немає. Ви працюєте вже далі в звичному режимі. Так. Одна з тих проблем, можливо, тільки одне, що ціни, які були в минулому році і порівняно з цим роком, вони значно виросли. І деякі матеріали, мої починання, які я хотів зробити минулого року, я закупив. І в цьому все-таки позитив, тому що заощадив для об'єднання кошти. А от, власне, зараз дуже багато будинків хочуть переходити під керівництво ОСББ. І багато людей теж вагаються, хто очолить оце правління. Ваші поради тим людям, які хочуть це керувати, з якими першими проблемами можна стикнутися? З першою проблемою, який будинок може стикнутися, хто хоче створити ОСББ в себе в будинку, це саме проблема сусідства.
кожен сусід є різним, і з кожним треба знайти порозуміння. Оце саме головне. Приходячи від Ради голів ОСББ на будь-яке засідання, ну ніби установчі збори для об'єднання, або просто роз'яснювальні зустрічі з мешканцями, як його створити, що для того треба, і що таке взагалі об'єднання, ми розуміємо, що люди, ну, досить низький людей рівень свідомості і розуміння самооб'єднання. ОСББ – це люди, які переживають за свої будинки, тобто, і вони долучаються до вирішення тих чи інших справ в своєму будинку. Якби, ну, от в мене от тихий сім, дуже гарний будинок, і всі сусіди порозумілися, і, в принципі, ми доходимо до певних консенсусів, ну, певних спільних рішень. Якби так би було, мабуть, на рівні держави, ми, мабуть, би жили набагато би краще. Модель взагалі ОСББ – це модель фактично нашої держави. Тому чим більше нас буде порозуміння між людьми в одному з об'єднань, далі буде місто, після міста буде район, з району буде область, а тоді і вийде держава. Тобто на сьогоднішній день свідомість ОСББ формує думку держави. От, власне, в кожному будинку є свої боржники, і інколи через цих боржників страждають інші люди, сусіди, як ви говорите. Як ви з ними боретеся? Ну, ви знаєте, мабуть, в тому об'єднанні дуже добре проходити до об'єднання після когось, коли нічого не робилося. Або, наприклад, коли ЖЕК нічого не робив, а об'єднання прийшло і почало якісь зрушення робити. Люди відразу відчувають зміни в позитивну сторону, тенденцію, і, відповідно, цих питань стає дуже, дуже мало. І, відповідно, коли, наприклад, є 2 чи 3 таких людини або квартири, ти, відповідно, шляхом перемовин тільки з тими людьми вирішуєш, як можна погасити їхню заборгованість або, наприклад, який механізм буде це погашення. Ну, скажу, по одному будинку, по другому будинку. В одному будинку взагалі мало боржників по тихій сім, тому що я там не перший рік вже як головую, і немає злісних там боржників. Є такі великі, деякі люди не проживають або виїхали за кордоном, то вони за кордоном платять гроші за утримання будинку. По Черняка 38 ситуація трошки гірша, тому що будинок, ну, мала управлінська компанія, яка його обслуговувала, і рівень обслуговування був досить низьким. Тому рівень оплати людей дуже низький, тому що люди не довіряли їхньому управителю. Моє завдання зараз по Черняка 38 – отримати довіру від людей. Коли я її отримую, відповідно, цих проблем буде менше. Але кожного місяця я переживаю за будинок і пояснюю людям, що якщо ви не заплатите за те, чи за квартплату або за електроенергію, ми будемо мати такі проблеми. А, власне, коли будинок переходить під керівництво ОСББ, чи бувають такі суперечки між людьми, що хтось хоче залишитися під керуванням ЖЕКу, а хтось хоче перейти в ОСББ? Ви знаєте, ну, в місті був запрошений не на одну зустріч, а в старих будинках панельного плану, у нас на Північному, або інші будинки, які, ну, в яких переживають переважно пенсіонери. Це категорія людей, яка виховувалися в радянському часі, і вони розуміють і пам'ятають, що їм обіцяли. Обіцяли зробити капітальний ремонт, обіцяли зробити з їхніх будинків, ну, найкраще житло в місті. Ну, на жаль, ЖЕК зараз цього зробити не можна. Радянського часу немає, обіцянки уйшли, як то кажуть, в небуття. Тому кожна людина в місті, в Україні, повинна зрозуміти, що крім їх самих, їхню домівку краще ніхто не зробить. Це так. А з якими проблемами найчастіше стикаєтеся? Чи таких проблем немає? Ви знаєте, мабуть, якщо мілий голова, не буду хвалитися, однак, мабуть, цих проблем мало. Але проблеми є, наприклад, перестав працювати ліфт, чи, мабуть, там відключили світло, чи, можливо, сусід затопив іншого сусіда. Ну, буває таке, це аварійні випадки, як кажуть, це життя, і, ну, передбачити всього неможливо. Я вам дякую, пане Романе, за розмову. Приємно з вами спілкуватися, приємно, що є такі люди, які і захищають нашу державу, і пам'ятають про мирне життя десь там у себе, про свою домівку. Вам успіхів. Дякую. А нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був боєць батальйону «Горинь» та голова правління ОСББ «Мій дім» та керуючий справами ОСББ Черняка 38 Роман Алексійчук. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.